У Болградському районі тим часом правоохоронці викрили 4 жителів у незаконній вирубці дерев. Зокрема, 28-річний чоловік разом із 54-річним батьком спиляли 113 дерев у лісосмузі біля свого села у Тарутинській ОТГ. А неподалік села Оксамитне інші 2 мешканці району вдалися до такого ж промислу. Вони приїхали вночі, однак встигли спиляти лише кілька акацій, доки їх не спіймали на гарячому. Наразі слідчі клопочуть про накладення арешту на вилучене майно. У світі стрімко зростає популярність електромобілів. Виробники роблять все для того, аби випускати потужні моделі для бюджетних варіантів і до преміум-сегменту. Одеса теж не відстає від світових тенденцій і стала електромобільною столицею України. Тож, у чому секрет популярності таких авто, дізнавалася наша журналістка Марія Плачкова. Електрокари – авто майбутнього. Чи дійсно це так? Вони приваблюють своєю екологічністю та економічністю. Вже 2021 рік, а вони досі у меншості. Хоча в Одесі в останній час все ж набирають популярності. Більшість електромобілів, що поставляються в Україну, завозяться через Одеський порт. Тому не дивно, що в найбільшому південному місті електромобілі набули широкого попиту. Експерти кажуть, що на це неабияк впливає прикордонне розташування міста. Ворота великого кількості транспорту проходять через наші порти, Южний, Чорноморськ, Одеса. Коли це все перед очима, то люди вже розуміють, що це от воно є, настояще, це не якесь там непонятне майбутнє, і починають себе приміряти, покупають. Що тільки не вигадують виробники, аби задовольнити вибагливих покупців. З кожним роком випускаючи нові моделі авто та улаштування, тож вибір починається від зручних, економічних, бюджетних варіантів до преміум-сегменту. Настройки автопілота, навігація по безпечності, сервіс, ну і, собственно, от версия программного обеспечения, которая есть. Преимущество электрических машин еще заключается в том, что мы каждый месяц можем получить новые функции. Одним з основних переваг електромобілів – відсутність шкідливих вихлопів, безшумність та економність. У нас в сім'ї 2 електромобіля, достатньо багато їжджу, і бюджет місячний порядка 1600 гривень за 2 автомобілі. В місяць, тобто один автомобіль обходиться приблизно 750-800 гривень. А от одним з мінусів – це недостатня кількість зарядних станцій по місту. А поза містом взагалі з цим проблема. Зараз навіть з'явилась карта електрозаправок, де користувачі можуть ознайомитись з місцем розташування всіх станцій зарядки електромобілів Одеси. Сьогодні в місті їх близько 200, але експерти кажуть, що їх все одно мало. На сьогоднішній день мінімально достатньо, але якщо ми хочемо зберегти ту же тенденцію росту по кількості електромобілів, то на це потрібно звертати увагу і включатися, і робити це системно. Тому що те, що є на сьогоднішній день, це не системна робота. Тож, якщо вирішите відправитись на такій машині у подорож, вона обійдеться дешевше. Однак дорога займе трохи більше часу. Але це не завадило цьому старенькому запорожцю, який переробили під електромобіль, у 2015 році взяти участь в марафоні «Київ-Монте-Карло» та здобути декілька нагород. Марія Плачкова, Альберт Наумов, телеканал «Одеса Лайф». Відтепер купити квитки на регіональні електрички стало значно простіше. Про це повідомили в «Укрзалізниці». Зокрема, раніше пасажири на офіційному сайті купляли не проїзний документ, а бланк замовлення. Після цього вони могли обміняти його у касі на квиток. Пасажири з самими лише бланками замовлень не могли здійснити посадку на поїзд. Однак відтепер подорожувальники можуть придбати повноцінний квиток онлайн, не стоячи у чергах. Українське пиво вироблене в Антарктиді. На станції «Академік Вернадський» прямує нова група полярників з необхідними інгредієнтами та обладнанням для пивоваріння. Вже у грудні вони будуть на місці. А тим часом на сайті Українського наукового центру вже з'явився конкурс на найкреативнішу назву для 2 сортів пива. Автори отримують у подарунок пляшку пива аж з Південного полюсу.